7 ранку. Смертоносна траса Київ-Чоп. 42-річна Алла разом із доньками Галиною та Оленою їдуть з весілля родичів. У рідне село повертається з пересадками. У Кузьовій чекають на свій наступний автобус. Додому залишилось проїхати якихось 3 кілометри. Мікроавтобус рухався цією дорогою у напрямку до Закарпаття. Саме туди їхала і жінка з двома своїми дочками. Ось тут вони чекали на свою маршрутку. Поки у лічені секунди бус не почало заносити прямо на матір із доньками. Трагедія сталася під вікнами Олесі. Жінка першою кинулася на допомогу. Каже, сім'ю розкидало по дорозі немов кеглі. Дівчата були при свідомості, а от їхня мати вже ледь дихала. Чую, як стукнуло, думала, що блискавка. Я б то поставила відро, дивився, боже, тут лежить надочка, там бус перевернутий, там далі. І тут лежить мама з другою дочкою. Я тут сама себе підложувала курточку, не голову не побила. Сказала, що побиті була, казала, що її голова болить. А мама в якому стані була? При свідомості? Ні, нічого не кивалася. Лежала так собі, що... Врятувати матір медикам так і не вдалося. Вона загинула вже у лікарні. 13-річна Оленка у важкому стані у Львові. Її донька молодша з черепно-мозковою травмою, вдавленим переломом кісток черепа, поступила теж в супорозному стані. Її ж 15-річна сестра постраждала найменше. Поступила з діагнозом черепно-мозкова травма, струзленого мозку, відкритий перелом кісток носа, забій грудної клітки. Галинка ще й досі не знає, що її матері немає серед живих. Дівчинка пригадує, машина так швидко на них мчала, що врятуватися було вкрай важко. Я побачила, що наближається з великою швидкістю білий бус. І ми просто не встигли відскочити. Він прямо на нас. Я стояла найближче. І це я перше побачила, тому я, можливо, ще встигла відскочити. У фатальному мікроавтобусі їхали батьки із двома своїми дітьми. І вони також верталися з весілля, але вже з іншого села. Після удару бус злетів у кювет. Дивом, ніхто з родини не постраждав. Дружина власника мікроавтобуса переконує. За кермом сидів її 19-річний син. Саме він і не втримав кермо. Син за рулем був, дочка і я. І все, я не знаю, все було добре. Ми їхали спокійно, ні машин на дорозі, нічого. Я не розумію, якийсь момент я так і здрімала. Чоловік ззаді, собі знаєте, звичайно, звісіля собі, він знав, що син їде за рулем, бо син не п'є взагалі ніколи. Ну, не п'є взагалі. Рідні загиблої не вірять у цю версію. Вони впевнені, лиха накоїв не молодик, а його батько. І сів він за кермо на підпитку. Є інформація, то ще ми самі хочемо довести то, де істина. За рулем був батько п'яний в дим. Просто вони сина, бо син тверезий, 19-річного сина, то вони так кажуть, що то за рулем був син. Родина Алли вимагає від поліції чесного розслідування та справедливого покарання для справжнього винуватця аварії. Є мій брат, йому треба тих дітей на ноги ставити. Я не знаю, як що бути. Хотілося, щоб чесно якесь покарання було. 19-річного хлопця затримали та вже навіть поселили в ізоляторі. А слідчі вивчають усі деталі кривавої аварії та з'ясують, хто ж насправді вбив жінку та покалічив її дітей. Винному загрожує до 8 років позбавлення волі.